І вашим вернее, преследование вас і, і те результати экспертиз, которые ви представляли актуальні сейчас. Я виборча кампанію, президентська виборча кампанія. Ні з того, ні з цього на ефірі а, канал Зік а, народ проти. Так. Влащенко Наталка мені задає запитання. Напроти мене стоїть один з керівників ТСК, тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, генерал-лейтенант Григорій Амельченко. От, а я був всі ТСК Верховної Ради по справі Гонгадзе медичним експертом, якраз з ДНК ідентифікаційних експертиз. Таращанське тіло це належить Гонгадзе або ні. І раптом, я кажу, це було десь місяці, півтора тому назад, запитання по справі Гонгадзе. Чому зараз реанімується знову ця справа Гонгадзе? Чому? О, справа полягає у тому, що тут грає одне прізвище: вірніше два. Це Тимошенко і Медведчук. І для того, щоб ну, звичайно кучма, який донедавна, як ви знаєте, був в трьохсторонній групі в мінську. Його замінив Євген Кирилович Марчук. Пінчук так само не остання особа в грі олігархів стосовно того, хто буде президентом України. Реанімація справи Гонгадзе в ракурсі винуватості тодішнього президента Кучма знову ж таки зараз не випадкова. Справа Гонгадзе сама по собі це справа, яка була задумана і використана в розвитку. Є таке поняття в спецслужбах. Бо може, справа може початися, вони не знають, в який бік вона піде, і потім дивляться, що можна використати от в цьому напрямку, що й було використано. Йдеться мова про те, що справа Гонгадзе – це була справа узалежня голови держави від підозри на вбивство відомого журналіста для того, щоб, по-перше, примусити його піти на третій строк. Конституційний суд дав дозвіл, дозвіли, ви пам'ятаєте. Друге – Ухвалити Конституцію на референдумі і був указ президента про референдум, знову ж таки, хотіли зробити те, що він планував за тиском Медведчука 96-го року, про що я говорив, федералізацію України, двохпалатний парламент, по суті, розчленювання України. Але коли ми взялися за цю справу, я побачив, що за всіма ознаками, опосередкованими і безпосередніми. За судом медичними експертизами, я розкрив цю справу не по фактам, які стосуються ознак кримінального діяння самого викрадення, вбивства і так далі, чисто по судом медичним експертизам. Починаючи від судом медичної експертизи опізнання в Тарищанському морзі і закінчуючи ДНК ідентифікаційною експертизою в інституті імені Пауля Ерліха. Лабораторія Генедія, а цей інститут є головним інститутом для Європейського Союзу для дійснення будь-яких експертиз, що стосується всього того, що стосується людини, харчів, ліків, судово експертизи і так далі. От, висновок: що таращанське тіло це не тіло, яке належить Гонгадзе.